Збройні сили України активно звільняють населені пункти на Донеччині. Тривають запеклі бої. Ворог нічого кращого не придумав, окрім як знову підірвати дамбу. Що відбувається на фронті та чому на Росії так бояться говорити вголос? Про це і не тільки говоримо з Віктором Ягуном, генерал-майором Служби безпеки України. Пане Вікторе, вітаю вас. Як вам останні новини про кілька звільнених населених пунктів на Донеччині? Ми ж чекали всі наступу. Тому приємно чути, що він розпочався. Ну і слава Богу, що він триває. Єдине, що треба розуміти, що це все відбувається дуже повільно, тому що ворог сильний. Він намагається нас зупинити так само. І всі ті звільнення і всі переможні новини даються дуже великою кров'ю наших хлопців. Тобто ми вже можемо говорити, що це наступальні дії, а не тактичні. Я вірно вас розумію? Ну, важко сказати. Я все ж таки не дуже вірю, що вже введені всі там резерви. Скоріше всього, що це більш така, можна назвати, розвідка бою. Але кажуть, що не хотілося б якось поменше про це коментувати, тому що, розумієте самі, і бажання наших військових, і сама ситуація не дозволяє дуже говорити про це. Все розуміємо, тому намагаємося максимально лояльно і максимально обережно говорити про все, що відбувається на фронті, аби не зашкодити нашим неймовірним силам оборони. Тим не менше, я хотіла вас запитати, як ви бачите оцей інформаційний супровід, який зараз ведеться зі сторони росіян? Що вони говорять про ці дії, що про це свідчить? Дивіться, по-перше, треба звертати увагу не стільки на те, що говорять росіяни, стільки на зведення нашого генерального штабу. Ми бачимо, що в рази збільшилася кількість знищених ворожих солдатів. Ми бачимо, що якщо порівняти з середньою кількістю знищеної техніки, вона так само в рази збільшилася. Тобто це справді свідчить про про посилення інтенсивності боїв. І дивимося на реакцію росіян, і ми бачимо, що вони в основній своїй масі намагаються шукати або виправдання інформації, яка стосується перемоги там, в тих чи інших ділянках, або применшення втрат. І ще вони шукають приводи для того, щоб порадіти, там це знищена українська техніка, якісь там фейкові перемоги, намагаються десь дістати фотографії, які б важко було ідентифікувати по часу і місцю знищення такої техніки. Тобто це все говорить про одне, що вони намагаються витримати свою інформаційну програму в тому самому ключі, в якому і було, щоб не наводити паніку серед своїх читачів. Але, наприклад, вони розповідають, що це не звільнена територія, а це те, що Україна увійшла в сіру зону. Що вони не можуть просунутися, що є інформація про значні втрати, що наші, умовно, я маю на увазі в лапках, наші хлопчики тримаються і так далі, так далі. Тобто, зрозуміла тактика, коли треба щось говорити, а говорити немає про що. Як ви думаєте, підриви дамби – це кроки відчаю все-таки? Чи це, насправді в них так все пішло не по плану, як вони собі це планували? Тому що от сьогодні вже інформація, що росіяни підірвали дамбу річки Мокрий Ялин на Донеччині. Про це заявив спікер Сил оборони Таврійського спрямування. Це тактика, яку використовувала ще радянська армія. Вони завжди так робили. При відступах, і, як правило, при відступах знищуються дамби, гідротехнічні споруди, для того, щоб уповільнити можливий наступ супротивника. І зрозуміло, що одна справа, коли ми намагалися захистити Київ і підривали гідроспоруду на Ірпені, але ми вчасно її потім зупинили і буквально за місяць відновили, ми розуміли,
які наслідки, і які наслідки можуть бути, якщо ми цього не зробимо, і на які наслідки отримали мешканці того села, яке було затоплено. Це одне село. А коли ти підриваєш дамбу величезну і створюєш екоцид території, яка співмірна одній невеличкій країні в Європі, ну це зовсім інші речі. І причому треба розуміти, що цей екоцид спричинить зміни, можливі зміни клімату в Україні, можливі наслідки для всього Чорноморського регіону, вплоть до Туреччини. Тому вже зараз фіксується те, що Чорне море, узбережжя Чорного моря, вода стала менш соленою і наблизилася до своєї концентрації до води Азовського моря. Тобто фактично є небезпека знищення цілих популяцій риб. Я вже не говорю про прісноводних видів риб, які були в Дніпрі. Бо вони під тим тиском справді могли бути викинуті в море. Тобто це просто шалений екоцид про всіх видів тварин, комах, птахів. Ну і очевидно, що вчинки росіянам, інколи тобі здається, що вже нижче падати неможливо, так, з того, що вони роблять, а вони умудряються зробити ще гірше і гірше. Те, що вони вчора розстріляли евакуаційний катер людям просто в спину, те, що вони не евакуйовують людей з лівобережжя, яке тимчасово окуповане, якщо вони не мають російського паспорта, про що вам це свідчить? Це геноцид. І я дуже втішений, що наші партнери допомогли появі на Херсонському березі слідчих Міжнародного суду, які не просто почали розслідування, а наочно бачать, що відбувається. І їм не треба буде розповідати, що ми там десь зібрали свідчення тих чи інших людей. Вони в очі бачать, що відбувається. І, власне, ці факти про паспорти, про заборону евакуації, про розстріл евакуаційних катерів, це все свідчить про факти геноциду. І це не може бути замовчено, і воно буде використано в суді. І я сподіваюся, що навіть не тільки великі керівники, про яких ми всі знаємо, але й безпосередні виконавці цих злочинів будуть покарані. Очевидно, і той, хто віддавав наказ, має бути покараний, і той, хто його виконував, і той, хто не допомагав людям, теж мають нести покарання за такий екоцид і геноцид. Пане Єгун, якщо ми вернемося до військового значення, якщо воно, звісно, є, так, підриву цієї Каховської ГЕС, Ганна Маляр вже заявила, що противник здійснює переміщення своїх найбільш боєздатних частин з Херсонського напрямку. Тобто, очевидно, вони таким чином хотіли захистити тимчасово окуповане лівобережжя Херсону. Як ви думаєте, те, що росіяни підірвали дамбу річки на Донеччині, вони теж намагаються таким чином сповільнити наші наступальні дії? Саме так, але вони точно там нічого не досягнуть, тому що ніхто в пойму річки не буде лізти. Я розумію, що, можливо, були якісь плани по переміщенню певної частини наших солдат через Дніпро, з використанням якихось плавзасобів. Але я з самого початку казав, що це можуть бути якісь локальні дії з звільнення тих чи інших там островів, можливо, містечок вздовж узбережжя. Але явно не основна операція. Тому казати, що їхня дія спричинила зупинку чи призупинила контрнаступ, я глибоко в тому сумніваюся. Разом з тим, так, їм це дозволило перекинути частину чи рештки, бо там і їхні солдати постраждали, не зрозуміло, для чого вони це робили, не попередивши їх. Вони змогли перекинути частину боєздатних військ на ті напрямки, на які вони вважають найбільш небезпечними для них особисто. В першу чергу це Запорізький напрямок, який вони вважають пріоритетним. Очевидно, будь-які поповнення – це
неприємність, якщо так можна сказати, це все одно додає ускладнень для просування наших Збройних сил. Як ви оцінюєте оці морські піхоти росіян, повітряно-десантні війська, що стояли на Херсонському напрямку? Що вам про них відомо? Ну, зрозумійте правильно, що це не та морська піхота і ті десантники, які були на початку військових дій. Це частини, які так називаються, і вони в переважній своїй більшості укомплектовані мобілізованими. Наскільки вони професійні, будемо дивитися на полі бою, але, як правило, всі кадрові підрозділи Російської Федерації значно отримали в перші місяці війни і значно поріділи їхні ряди. Тому казати, що вони прямо там унікальні якісь підрозділи, ну, важко сказати. А так, знаєте, я не хочу займатися шапкозакидальством, але разом з тим треба розуміти, що навіть будь-які солдати, не маючи нормального озброєння, логістичного забезпечення і військової техніки, не можуть нічого зробити. Тому все покаже ситуація на полі бою. Давайте ще з вами обговоримо ситуацію на Росії, тому що там відбуваються дуже цікаві процеси, які ми не можемо оминути нашою з вами увагою. Окрім того, що сьогодні так званий День Росії, і екс-президент Росії Медведєв виставив дуже інтересну картинку, нібито площа Незалежності в Києві вже з російським триколором, хай йому це в сні далекому сниться. Але як ви бачите оці всі історії з ЧВК «Вагнер», з тим, що з 1 липня Шойгу зобов'язав всіх вагнерівців стати до лав ЗСУ РФ, підписати з ними контракти? Що ви про це все думаєте? І це треба розуміти. Ну, по-перше, Росія йде по шляху фрагментації. Тобто вона повністю розділяється на якісь фракції. І чим більше таких клаптиків з'являється, тим краще для нас. Тому що кожний олігарх, кожна державна корпорація, кожний більш-менш фінансований тим чи іншим напрямком структура, навіть губернатори намагаються створити щось під себе силового напрямку. І так чи інакше його реалізувати. Що стосується указу Шойгу, він цей указ може використати тільки проти тих, чи для тих застосувати добровольців, які перебувають зараз на лінії фронту. Ті, що перебувають в тилу, ніякого відношення до цього наказу немає. Тобто він заставити їх просто так не може. Ну, хіба що вони їх будуть ловити, да, там, і заставляти насильно, але це просто я не вірю в ці речі. Тому що в переважній своїй більшості вагнерівці підписали контракт з приватними структурами і під контролем головного управління розвідки, головного управління Генерального штабу, то, що колись називалося військова розвідка, головне управління розвідки Російської Федерації, і вони давно вже знаходяться на контракті, тобто вони не є самостійними фігурами. Нічого це не дасть, вони просто реально хочуть на лінії фронту, намагаються зробити такі єдиноначалі, щоб не було ніяких виступів. Я так підозрюю, що інформація ця до Пригожина була доведена, і він навмисно вивів своїх людей в більшості з лінії фронту, і тепер вони перебувають як приватні особи в тилу. Чи зможуть їх залучити? Їх можна залучити виключно по мобілізації. Все йде до того, що Росія готується до внутрішніх конфліктів, в тому числі з застосуванням військової зброї. Тобто, якщо... Так, продовжуйте, будь ласка. Є багато інформації. Зараз вже чисельність цих підрозділів різноманітних сягає понад 30 штук. Є остання інформація про те, що там, наприклад, голова Псковської області буде намагатися створити щось там, територіальну якусь оборону. Це якраз і свідчить, що в першу чергу
вони хочуть охороняти самих себе і свою невеличку територію, ніж намагатися перекинути це все в центр. Вони розуміють, що центр викачує з них ресурси, в тому числі людські, які можна в якийсь певний момент використати для самозахисту. Тому ще раз кажу, що шлях Росії не просто до розвалу, а перший шлях до самознищення, і це самознищення якраз і починається з фрагментації на такі от військові формування. Кожен буде сам за себе. Насправді, ви як бачите, конфлікт Шойгу і Пригожина зайшов все далі? Це тепер же можна так говорити про конфлікт Пригожина і Путіна? Ні, конфлікту Пригожина і Путіна немає. Я думаю, що Пригожин був ближче до Путіна, ніж будь-хто. Ну, по-перше, за Пригожиним стоїть не сам Путін, а його міньйон. Це колишній керівник охорони, теперішній керівник Тульської області, через якого йде фінансування все і керування цим підрозділом. Тобто Пригожин як людина, яка забезпечувала харчування не тільки там особисто Путіна, а й всієї структури керівництва влади, він постійно контактував з тою людиною. Вони в таких дружніх стосунках багато років. І, власне, оця спарка і говорить про те, що або один, або другий претендує на якісь ролі в керівництві Росії після Путіна. І медійна така творчість Пригожина, вона більш направлена на те, щоб сконцентрувати навколо себе якийсь там ореол мученика і героя, який він думає, що він його захистить в разі, там, не знаю, якоїсь надзвичайних ситуацій. Шойгу ніколи не був, ну, був певний час, але не настільки близький. Тобто він не член тої родини, яку можна назвати, яка сформувалася навколо Путіна. Шойгу – це останній, по-моєму, ну, один з останніх керівників, які ще залишилися з тої до путінської Росії, ще Єльцинської. Він і, якщо я не помиляюсь, Кирієнка. Це, по-моєму, два останні прізвища, які ще можуть звучати в оточенні Путіна як минуле Єльцина. Тому я підозрюю, що в разі подальшого негатива з лінії фронту в першу чергу зроблять винним саме Шойгу в тому, що відбувається в Україні. І не випадково просто висилають таких от людей, які починають критикувати Шойгу. І це досить такий легкий предмет. Але разом з тим треба розуміти, що Шойгу так само не стоїть на місці, не склав руки і намагається так само убезпечити своє майбутнє. Тобто він і от вся сама боротьба дуже справді цікаво виглядає. Як вони викрутяться з тої ситуації, як вони один другому будуть протистояти, не знаю, Путіну це подобається. Він зі сторони дивиться, тому що він розуміє, чим більше таких схваток між можливими претендентами, тим легше йому буде в майбутньому. Ну, це його така тактика. Розділяє власне. А можуть... Це справа, що... Та-та. Да-да. Ні, слухай. Я хотіла тут уточнити, тому що от РДК і Легіон Свобода, вони можуть стати таким фактором до об'єднання зусиль Пригожина і Шойгу? Ні, це окремий фактор, який, я не думаю, що він там чітко буде впливати на даному етапі впливає на ситуацію в Росії. Він більше впливає на якісь регіональні проблеми для них і такий надокучливий, неприємний сюрприз для російської влади. Разом з тим, треба розуміти, що навіть оцей одиничний перехід бійця Вагнера в РДК, ну, правда, там він чисто номінальний, він тобі треба, щоб людина перевірили, там, визначили, чи варто, чи не варто. Така справа.
Але разом з тим це вже говорить про те, що є частина суспільства, яка готова піти проти Путіна. І якщо РДК і Легіону Свободної Росії вдасться переконати частину суспільства приєднатися до них, і це стане значною кількістю, там хоча б 1000-2000 чоловік, які можуть забезпечити функціонування цієї структури прямо на території Російської Федерації, це буде величезний такий плюс для нашої боротьби з Росією, тому що вона не зможе більше ігнорувати фактор цих двох силових структур і то, що вони борються не просто з якоюсь там ефемерною владою, а власне з путінським режимом і акумулюють в себе сили, які противники всього, що було створено Путіним за останні 23 роки. Це для них дуже небезпечно, якщо це вийде в інформаційний простір більш загальний, ніж зараз. Угу. Тобто про це ще мають заговорити і безпосередньо на самі росіяни на території Росії? Саме так. Поки що це говорять в регіональному рівні і в діаспорах. Але є тенденція, є от навіть той факт, що Пригожин звернув увагу на цей прихід і відреагував. Це вже говорить про те, що їх слухають, їх дивляться, їх за ними слідкують. І це позитив. Ну, Пригожин, звісно, відреагував в своєму звичному стилі, сказав, що покарають, так як це притаманно ПВК «Вагнер». А всі ми знаємо, що кувалда – це такий у них метод покарання. Пане Єгуне, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися і зустрінемося в ефірі Львів Медіа. Бережіть себе. Дякую вам, до побачення. До побачення. З нами на скайп-зв'язку був Віктор Ягун, генерал-майор Служби безпеки України, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на Львів Медіа, коментуйте та поширюйте цей ефір.